Під час цієї зустрічі можна буде задати митцю будь-яке питання, адже він дуже цікавий художник, в нього є дуже цікаві проекти. Він розповість, що таке анімалоїди, в нього є такий проєкт. Ми будемо дивитись його скульптури, ну, фотографії, світлини скульптур. Можна буде дізнатися, що таке пожирач червоних шапочок та інше.